Дороги і тротуари у Кременчуці мають бути у належному стані. Виконуючи доручення міського голови Віталія Малецького, бригади КПШ РБУ з початком весни продовжили ремонти доріг у місті. Наразі комунальники працюють по вулиці Олексія Древаля, вулиці Єднання України, по провулку Національної гвардії. Найближчим часом почнемо асфальтувати тротуари, почнемо робити паркокишені для транспорту, тому що його тут досить багато. І для того, щоб було зручно і водіям, і пішоходам, необхідно створити однаково комфортні умови для всіх. Зараз от з депутатом міської ради Олександром Яциною, з мешканцями обговорили питання продовження цих ремонтних робіт на кілька провулків, які сполучають даний мікрорайон з основними міськими дорогами. Депутат Кременчуцької міської ради Олександр Яцина опікувався ремонтом цієї дороги вже 2 роки. Спочатку на заваді стала пандемія коронавірусу, а потім – війна. Але спільно з міською владою досягнуто консенсусу. Кошти на ремонт виділено, а роботи розпочалися. 2 роки тому ми збиралися звідси. Ми пообіцяли жителям цього мікрорайону це відремонтувати. Ну от, говориться, знайшли кошти. 70% зроблено, остальне – асфальтування. Я думаю, що буде все добре. Як тільки дозволять погодні умови, у Кременчуці запрацює асфальтний завод. І комунальники будуть ремонтувати дороги і на інших ділянках. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.